На морвокзалі знову грізні гості. Американський фрегат берегової охорони «Гемілтон» завітав до Одеси вранці 10 травня. У Чорне море американець зайшов ще 27 квітня, потренувався з турецьким фрегатом «Явуз», а з 4 по 6 травня перебував у Батумі, звідки взяв курс на Одесу. Цікаво, що вранці 8 травня на зустріч «Гемілтону» вийшов флагман прикордонників корвет Григорій Куропятников. Пізніше до них приєднався катер ВМС «Старобільськ». Під час спільних маневрів кораблі Росії активно втручалися у тренування, але на зближення не пішли. «Гемілтон» у складі берегової охорони США з 2014 року. Його довжина 127 метрів, ширина 16 метрів, екіпаж 111 моряків. На озброєнні гармата калібром 57 мм, 4 кулемети, обладнання для радіоелектронної боротьби та вертоліт MH-65 «Долфін».